Урочисті збори, молитва, патріотична пісня. Пластова станиця надвірна весело та гамірно провела свято осені. Цими вихідними дійство об'єднало наймолодших за віком пластунів – пташат і новаків, яким від 3 до 11 років. Осіння пора – це час відкриття нового пластового року. У нас відбувається традиційне 25-те свято осені в надвірній. Для пластунів це є відкриття пластового року. Так от, як у нас є свято весни підсумок пластового року, відкриття – це є уже завершення таборового літа, ділимося спогадами з таборів, також намагаємося вже останні теплі дні побути на природі. Свято для маленьких пластунів надвірної організували як цікаву, повчальну і водночас спортивну казку. Пташата і новаки брали участь у найрізноманітніших змагах, демонструючи свої знання і фізичну вправність. До свята малечі залучили пластових приятелів, які виконали важливі ролі. Ділимо їх на команди, вони шукають царів. Але щоб знайти царів, треба дуже багато знати про казки. Розв'язувати кросворди, створювати свою казку, стріляти з лука. У нас в пласті існує такий улад пласт-сприяту. І ми своїх приятелів, навіть тих, кого ми сьогодні приймали в пласт-сприят, заділи до цієї казки. У нас є добро, зло, царевич, царівна. Наші дівчатка-сестрички попередівалися там, хто в що, хто в пепі довго панчоху, хто в якісь там інакші, в кокоти горошку. Цьогорічне свято осені стало новою сходинкою у пласті для Софії Галик, яка в організації більше 5 років. І тепер вона є прикладом для молодших послідовників. Дуже рада те, що ми можемо провести таке чудове свято для наших діток, свято осені. Це, можна сказати, одне з найулюбленіших моїх пластових заходів сьогодні. У мене перший досвід бути бунджужною, це дуже відповідально. І я рада, що я тут, що в нас є так багато діток, які теж можуть піти на пласт і зробити правильний вибір для себе. Учасниками свята пластунів були і представники місцевої влади, які підтримали та відзначили активістів організації і подякували їм за патріотизм. Тичне виховання юного і молодого покоління громади. Приємно, що з кожним роком кількість пластунів в нашій громаді збільшується. Сезон відкривається, він насичений таборуванням. Розпочавши новий пластовий сезон, ми в своїх рядах маємо як і новачок, новачків, як пташенят, людей як дитячого віку, так і дорослого. Прийняли пластову присягу дорослі, які хочуть також приймати активну участь в пластовому житті. І більш ніж переконаний, що це одна з небагатьох громадських організацій, скаутська організація «Пласт» на теренах нашого міста, а можливо в області, які дійсно займаються молоді. Проводять вишколи, таборування. Діти, які проходять «Пласт», вони загартовуються, виховується дух патріотизму. «Пласт» – серйозна організація, яка дала дорогу в життя багатьом людям, виховала справжніх лідерів і захисників України. І далі активно продовжує свою діяльність, зокрема і в нашому місті, зазначили учасники пластової зустрічі. «Пласт» виховав дуже багато людей, які внесли свою великий свій вклад в розвиток нашої держави, в оборону нашої держави і взагалі в історію нашої держави. Той, хто пройшов школу пластування, той в житті, я думаю, що готовий буде до всього. Дуже маленькі діточки, які, може, ще не до кінця навіть усвідомлюють, в яку серйозну організацію вони сьогодні прийняті, бо є новаки, є новоприйняті діти. Якщо ми подивимося, дуже маленькі діти, але вони вже роблять дуже хорошу справу. Вони починають з молитви, вони співають патріотичні українські пісні. І дійсно приємно, що росте молоде покоління, яке буде захищати Україну і прославляти її в майбутньому. Свято осені стало урочистим днем для малих пташат, яких прийняли до уладу, і тих, кому виповнилося 6 років. Їх перевели у новаки. Також фіолетові хустинки пов'язали 6 новоприйнятим пластовим приятелям. Вітаю всіх з початком нового пластового року. Найперше хотів би подякувати і Олені, і Олі, які роблять дуже добру справу, залучаючи дітей до занять у пласті. Мені дуже приємно сьогодні і море вражень, тому що я став приятелем пласту, як бачите. Обіцяю, що в майбутньому не підведу і буду різносторонньо і допомагати, і співпрацювати, і дружити з пластом. Осінні сонячні дні пластуни провели весело та корисно. Пригадуючи насичене літо, запланували не менш активний новий пластовий рік.